понятно, что вряд ли вы увидите все наши сообщения, но можно мы уже как-нибудь за ущемление русского языка в Казахстане будем разбираться сами внутри своей страны? Вы, пожалуйста, займитесь своей страной, Россией. Вот, мы живем в Казахстане, у нас государственный язык казахский. Переименование на казахский язык – это нормально. Страна Казахстан, государственный язык казахский. Сами тут разберемся. Притесняют, не притесняют. Со своими уставами в чужой монастырь не лезут. Вы уже вон помогаете, в кавычках, другим странам, соседям, что, по-моему, они вашей помощи не рады. Переживайте за себя. Мы уж там сами как-нибудь тут у себя разберемся. Если вы не знаете, если вы не живете в этой стране, то не надо говорить смуту. У нас очень много русскоязычных людей. У нас много русских, которые выступают за нашу страну. Есть большие, именитые, знаменитые спортсмены, которые с гордостью поднимают наш флаг казахстанский, понимаете? И они гордятся, что они родились в Казахстане. И их ни в коем случае нигде никак никто не притесняет. Это вы там сидите у себя в России и говорите, создаете какую-то смуту, не зная за эту страну. Мы казахи, мы добрые в отношении других людей, других национальностей, потому что у нас в Казахстане живут более 130 разных национальностей, понимаете? И все они у себя дома в Казахстане. Мы казахи, мы гостеприимный народ. Да что говорить, мы любим гостей. Мы любим встречать гостей, провожать гостей, понимаете? У нас живут в Казахстане более 130 разных национальностей. И у них есть один большой дом под названием Казахстан. Если вы не верите, приезжайте в гости в Казахстан. И я вам гарантирую, что любой казах в любом городе вас встретит от души. Потому что мы казахи, потому что у нас есть очень много красивых мест, которые мы с радостью вам покажем. Любой казах вам покажет. Да не только казах. Любой русский из Казахстана вам покажет. Любой другой человек, другой национальности вам покажет, какая красивая у нас страна. Понимаете? Лучше всего убедиться и самим поехать посмотреть своими глазами, нежели создавать смуту. Актуально доєднуємо Владислава Селезньова, військового експерта, полковника Збройних сил України, речника Генерального штабу Збройних сил України у 2014 по 2017 роки. Вітаємо вас, пане Владиславе. Друзі, вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Ну що, давайте одразу, так би мовити, в інформаційний бій. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець повідомив у своєму телеграм-каналі, цитую: «Нещодавно з'явилася інформація про падіння російського військово-транспортного літака Іл-76, як зазначають на ворожих ресурсах, на борту якого нібито перебували українські військовополонені. Наразі я, запевняю уповноважений Дмитро Лубінець, як уповноважений Верховної Ради з прав людини, з'ясовую всі деталі події та аналізую отриману інформацію і закликав пан Лубінець представників ЗМІ не робити перечасних висновків та довіряти лише офіційним джерелам. Ворог підступний, і ми знаємо, які жахливі методи Росія може використовувати, аби дестабілізувати українське суспільство». Ну, в будь-якому разі, відео падіння літака ми бачили. Розуміємо, що Іл-76 – це військовий транспортний літак. Так? Ну і є також інформація, припущення, що він міг транспортувати не лише особовий склад чи людей, простою мовою, так, але й ті самі ракети для С-300. Можливо, володієте якимись своїми спостереженнями щодо дивного падіння Іл-76-го? Коли, по-перше, на що ми маємо звернути увагу? Буквально кілька кілометрів відділяє, кілька десятків кілометрів відділяє місце падіння ворожого літака від кордону з Україною. Звісно, чи працювали українські комплекси, які б мали можливість ракетами вразити ворожий літак, чи він впав через незадовільний технічний стан, я думаю, що згодом ми дізнаємось. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що це бойова одиниця, що вартість якоїсь складає щонайменше 27 мільйонів доларів, а отже мінус одна одиниця.
Що чи хто був то на борту, зараз бачимо багато. Багато, в тому числі спекуляцій, багато дивних, часто суперечних заяв від російських топ-чиновників. Але що мене здивувало? На цьому тлі досить оперативно спрацювала російська Держдума, яка почала звинувачувати у всіх смертних гріхах українську сторону, не маючися верифікованої інформації, що ж насправді сталося і що призвело, стало причиною того самого падіння ДТК Іл-76. Це натякає на такий варіант, можливо, це Російська Федерація реалізує якусь там інформаційну психологічну операцію, спрямовану на дискредитацію України, українських сил оборони. А отже, я пропоную не поспішати. І в цьому сенсі варто знову ж таки згадати вислів нашого омбудсмена, пана Лебедця, мовляв, не треба поспішати, треба дочекатися відповідних звітів і українського генштабу, і нашого координаційного центру, який опікується питанням обміну полоненими. Зараз ми знаємо, що насправді на сьогодні обмін планувався, і іншої інформації немає. Українська сторона зараз перевіряє відомості щодо того, чи були на борту того самого літака І-56 українські громадяни, для того, щоб вже робити відповідні висновки. Війна триває, і ми маємо розуміти, що на війні може стати все, що завгодно, але що ми точно не можемо допустити, це абсолютно бездумно та некритично сприймати будь-які відомості, які поширюють російські пропагандисти та російські топ-чиновники. Я залишаюсь прихильником думки того, що російські топ-чиновники брешучи разу тільки не відкривають рота. А отже, треба дочекатися офіційних відомостей від наших речників. Ну тут хіба ми можемо додати заяву офіційного представника головного управління розвідки Міноборони Андрія Юсова, який підтвердив, що обмін полоненими між Росією та Україною сьогодні відбутися був повинен, і він може констатувати, що запланований на сьогодні обмін наразі не відбувається. Це все, що він встиг сказати. Ну, власне, будемо чекати наступних повідомлень офіційних від нашого генерального штабу і від нашого Міноборони. Пане Владиславе, давайте тоді перейдемо до обговорення ситуації на фронті. Знаємо, що ворог зараз активізовує свої зусилля практично по всій лінії, і також є припущення певні, що він чекає, коли земля на півдні та сході краще промерзне, і тоді ворог може застосувати більше бронетехніки в тому числі. Як ви зараз оцінюєте ситуацію на фронті, і, зокрема, біля гарячих точок, таких як Кринки на півдні Херсонщини, ну і також Авдіївка на сході нашої держави? Безумовно, ситуація на фронті достатньо динамічна, і хоча кількість бойових зіткнень, які ми спостерігаємо, саме статистичні дані у зверненнях від українського генерального штабу за останні дві доби дещо знизилося, тим не менш, це не значить, що пекельність ситуації якось стала більш такою прийнятною для ведення бойових дій. Ситуація в районі населеного пункту Кринки – це плацдарм українських сил оборони на лівому березі Дніпра на території Херсонської області. Надзвичайно складна історія, і ця історія пов'язана, в першу чергу, з тим, що ворог далі вправніше діє саме з метою максимального ускладнення нашої логістики. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.